Дні моди весна-літо 2013 стартували в одному з торгівельних центрів міста. Вироби із шкіри, хутра, льону та котону презентували на святі краси 10 вінницьких модельєрів та деякі магазини брендового одягу. На показі побувала моя колега Ірина Корж. Показ відкрила колекція Людмили Бушинської «Петриківська святкова». Авторка зробила акцент на пастельних тонах та яскравих прикрасах. Аксесуари були зроблені з натурального напівдорогого каміння. Це те, що дала нам матінка природа. Це і малахіт, це і яшма, це коралі, агати різного кольору. Тобто ми підбирали під наш одяг. Колекція зроблена вся з високоякісних тканин. Це і льон, і хлопок. Хотілося показати поєднання таких тканин простих, але вони насамперед дійсно дорогі. Ми поєднали і каміння сваровське, поєднали вишивку, поєднали бісер на фоні льону. Навіть чоловічі костюми вони були зроблені з льону також. І таке є бажання, щоб одяг виглядав гарно, і щоб він носився гарно, і щоб в ньому було зручно. Навіть весільна сукня, вона також фатін, він 80% – це натуральний картон. Ми вже маємо професійний рівень, і мені дуже приємно, що на цей показ, який відкрився надзвичайно відомою людиною не тільки в місті Вінниці, в Україні, а й взагалі за межами України, Людмили Бушинської, ми бачимо, що дуже було багато присутніх на цьому показі представників з інших міст. І спілкуючись з ними, я з професійної точки зору переконався в тому, що ми йдемо прямо правильним шляхом. Продовжили показом колекції одягу зі шкіри у поєднанні з трикотажем. Представлено приблизно 50 моделей. Основними матеріалами колекції є шкіра у поєднанні з трикотажем. Моделі відрізняються чіткими лініями та високою якістю їх виконання. Скрізь відчувається подих сходу саме у вигляді рукава реглана, пальто-халата, а також у рукавах кімоно.